В ефірі спеціальний випуск передачі «Особливе» про особливі події в Україні і світі. Сьогодні, 11 липня, саме з цим днем пов'язані імена таких знаних діячів, як княгиня Ольга та поет-шестидесятник, уродженець Житомирщини Борис Нечерда. Саме на цей день 1943 року припала кульмінація Волинської трагедії, внаслідок якої загинули сотні тисяч поляків та українців. А за календарем ООН сьогодні Всесвітній день народонаселення, чисельність якого на планеті перевищила 7 мільярдів осіб, та Всесвітній день шоколаду. Ключова вчорашня подія – зустріч у Києві глави нашої держави Петра Порошенка та генсека НАТО пана Столтенберга. В центрі їх уваги був насамперед фронтовий Донбас, де Росія не припиняє бойові дії. Відтак, за три останні роки тут загинули тисячі військових і мирних людей. 408 громадян зникли безвісти, є 132 заручники. А загальна кількість вимушених біженців з Донбасу та Криму перевищила 1,5 мільйона громадян. Вчора, на жаль, у нас були втрати. Один боєць загинув на фронті, один – на військовому полігоні «Широкий лан». У народі кажуть, біда одна не ходить. Услід за комп'ютерним вірусом Петею зафіксовано ще одну потужну хакерську атаку. Невідомий поки що вірус атакував мобільні телефони на платформі Android, пошкодивши на планеті понад 14 мільйонів смартфонів. І ще про особливе в Україні та світі. Росія пригрозила депортувати 4 мільйони українців, які перебувають там на заробітках. На прохання народного депутата України від Житомира Борислава Розенблата його виключили з фракції блоку Петра Порошенка. У Франції безробітний купив квиток лотереї за 5 франків і зірвав джекпот. Він виграв 1 мільйон євро. У Казахстані удар блискавки убив пастуха і 1,5 тисячі овець. А в США жертвами аварії військового літака стали 18 осіб. Сьогодні ж ввечері до Землі на рекордну відстань наблизиться астероїд смерті діаметром 260 метрів, який мчить зі швидкістю 75 тисяч кілометрів на годину. На думку вчених, кінця світу не буде. Антикорупційний щоденник. Черговим хабарником, пійманим на гарячому, виявився київський адвокат. Він вимагав та взяв зі свого підзахисного 1200 доларів, нібито для передачі судді для злагодження справи. Після затримання адвоката хабарника виявилося, що він раніше вже був тричі засудженим за незаконні дії. Найбільш неприступною фортецею в Україні гострі на язик житомиряни називають стихійні ринки в обласному центрі. Справитися з ними не під силу жодній міській владі. Ось і в ці дні стихійний ринок владно диктує Житомиру свої дикі умови. Сергій Косюченко з'ясував причини і перспективи цього явища, якого немає в жодній країні Євросоюзу. Стихійна торгівля біля житомирських ринків набирає обертів. Попри спеку, житомиряни різного віку охоче купують молочні продукти не у магазинах, а у так званих молочників з асфальту. Мовляв, домашнє молоко корисніше за магазинне. Домашнє корисніше, там воно і жирніше, і без обробки, звісно, то теж є запитання. Домашнє молоко і домашній творог і все остальне – це інше немножко, ніж пастеризоване, правильно? А чим воно відрізняється від магазину? Ну, магазини, воно вже просто переработане. Всі бактерії полезні в ньому вже не існують. Чому купую домашнє, воно мені жирніше, солодкіше, якось так. І воно скисає кефіром, а це магазин щось не те. Що ми те? Якогось голубого цвіту, такого, якогось, ну, не такого. Деякі продавці молочної продукції неохоче спілкуються з журналістами. Проте інші залюбки розповідають, що кожного року їх годувальниць курів перевіряють на лейкоз та інші хвороби. Господарки кажуть, що мають дітей та онуків, тому обстежують худобу та закликають скуштувати молока. Чим йти корови на поле, у апрелі врач кожен двір ходить, бере аналіз крові. Для себе перевіряє. Самому для себе. У мене семеро внуків. І всі п'ють молоко. У нас кожен год перевіряють, приїжджають.
Приїжджаю до хати, паспорт є на корову, все у нас. За шліфті в 3 чоловіка, та подержав, того кола дав, проб набрали, перевірили все. Чого? Постоянні люди, постійно приходять. Молоко без запаху і смачне. Не довіряти на емоціях своїм смаковим вподобанням радять лікарі і запевняють, що купувати молочну продукцію потрібно лише у спеціально відведених торгівельних зонах, щоб забезпечити себе від кишкових інфекцій та хвороб. Якщо себе любиш, турбуєшся за своє здоров'я, за своїх оточуючих, значить треба думати і перевірити навіть той продукт, ну, по крайній мірі, мати, ознайомитись з сертифікатом на даний продукт. І санітарну книжку попросити в продавця. Для більшості житомирян головним у виборі продуктів є ціна. Якщо на стихійному ринку за літр молока треба заплатити 10 гривень, то в магазині він коштує вдвічі дорожче. Кілограм сиру у маркеті коштуватиме майже 80 гривень, а молочники пропонують його за 40. Житомиряни переконані, доки для покупця ціна буде головним фактором у виборі товару, він наражає себе на небезпеку. Сергій Косюченко, Юрій Киричук та Олександр Данилюк. Новини Житомирщини. І завершую традиційно незвичайним. Найціннішим для людського здоров'я овочем вчені назвали звичайнісіньку моркву. Мало того, що в ній справжній розсип вкрай важливих для кожного з нас вітамінів, терта морква, крім того, вважається кращим народним засобом проти раку та еліксиром довголіття. Так що їжте українську моркву. З такими новинами ми підбиваємо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь. Гарних всім нам новин. Побачимось.